Коли журналісти запитали Путіна, яка гарантія безпеки Росії, він сказав, що ядерна зброя і церква. Тобто церква відіграє велику роль в безпеці Росії, і ця ж церква російська в Україні відіграє таку ж велику роль в небезпеці для України. Тому Путін на церкву розраховує. Чому московська церква в Україні до цього часу офіційно не назвала агресію Росії агресією, а говорить на весь світ неправду? В чому полягає ця неправда? А неправда полягає в тому, що Українська Православна Церква Московського Патріархату називає війну в Донбасі громадянською війною, братовбивчою війною, тобто українці воюють проти українців. І не говорить про те, що в Донбасі воюють 50 тисяч росіян –